Пенсії зараз платимо. Вони малі, але ми їх платимо. Не дивлячись на те, що країна втратила 20% економіки і країна знаходиться під агресією Російської Федерації. Зарплати платимо. Всіх 100% по державному казначейству, що необхідно профінансувати, все фінансується. При цьому, при всьому, зрозуміло, як людям важко. Тому зараз уряд знаходить можливість для того, щоб підвищити мінімальну заробітну платню. Ми зараз думаємо, де взяти ресурси і наскільки підвищити мінімалку. І це буде реальна відповідь для людей в тому, як держава турбується про кожного конкретного громадянина. Підтримка людей і роз'яснення нашої політики змін в країні – це завдання кожного керівника держави. Від найвищого до найнижчого рівня.